всеукраїнських фінальних змагань ширини м'яч клубом Кока-Кола. Сезону 2015-2016 років кубком, футбольними м'ячами від Федерації футболу України, дипломом, вимпелом, медалями Асоціації аматорського футболу України та компанії Кока-Кола, футбольним м'ячем від компанії Селект нагородиться команда. Зараз іде школа номер 1 міста Кременчук. Янковський Олександр. Нагородиться почесною грамотою Комітету освітнього виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Дуже приємно, що разом з Кременчуком прийшла їх директорка, пані Яшина Людмила. От така чудова підтримка, тож команди наступного разу, наступного року приїжджають разом з директорами. Як мінімум третє місце вам забезпечено. Ваші обласки, зараз іде школа номер 1, місто Кременчук. Чим вище місця, тим більше подарунки. На мене не на... Прикону далі!